Тут моя дружина Росіта, моя донька Владислава. Гляньте, яка вона вже доросла. Іди сюди, сонце. А? 16 років, 19 грудня на Миколая. Похоже? Мама, йди сюди. У нас з Росітою в сім'ї світоглядна дискусія. На кого похожа наша донька? Я кажу на мене, Росіта каже, що на неї. Все-таки більше на мене. Ні? Ну давай всіх остальних спросимо. На кого схожа Владислава? Я, щоб нікого не біжать, ні маму, ні тата, ні доньку, я скажу на нас. Молодці. Хочу подякувати своїй сім'ї. Це найкраще, що в мене є, крім моєї команди і крім вас. Це ті, хто дають мені сили, це ті, хто дають мені віру. І це ті дівчата, жаль, мами немає тут, це ті дівчата, які мені допомагають бути сильними, і це ті дівчата, яких я дуже сильно люблю. Є ще ті, кого я хотів, але, на жаль, не привів. Це мої собаки. Я їх теж дуже люблю. І вони мене люблять. Росік, ти хочеш сказати? Росіта, вона 20 років ми з нею разом. І я звик, що вона майже нічого не говорить. Ти хочеш щось сказати? Я знаю, що всі люди, які мене знають, які здесь, вони знають, що я точно не мовчаліва. А судя по тому, что день со мной – это как 20 дней, как ты сказал сегодня с утра, в общем-то, придется развеять миф. Ну, в первую очередь, мы хотели бы поздравить тебя с днем рождения. Хотели сказать спасибо всем тем людям, которые тебя поддерживают и которые верят в первую очередь, потому что без веры ни одно дело никак не увенчается успехом. Ну и ты единственный тот мужчина, который нас делает слабыми. Потому что со всеми остальными мы достаточно сильные. Еще раз добро. Я зі свого боку теж хочу пару слів сказати з приводу дня народження мого тата, найголовнішого, найкращого чоловіка в моєму житті. Тато, я тобі дуже вдячна за те, що ти піклуєшся про мене, за те, що кожну вільну хвилину, коли в тебе є вільний час від роботи, ти проводиш зі мною. Дякую, що я завжди можу тобі подзвонити. Дякую, що ти в мене є. Дівчата, дякую вам. Подивіться, які вони в мене красиві. Я дякую всій нашій команді. 46 років – це вже етап, який дає можливість підвести якісь підсумки. Я 5 років виховувався в дитячому будинку. На жаль, моя мама не мала можливості мене виховувати, батько кинув і здала мене в дитдом. Потім я виховувався в школах-інтернатах з 1 по 11 клас. Сьогодні з дитдому, з інтернату я багато чого в житті досягнув. У мене найкраща сім'я, у мене найпотужніша команда. Мене вважають найсильнішим лідером. Всі нам заздрять, наші силі, наші енергії, нашим можливостям. А я дякую Господу Богу за те і своїй мамі. За те, що мама дала мені життя, а Господь мені все життя допомагає. І коли я з нульових стартових можливостей, а можливо навіть мінусових, без золотої ложки в роті, без блата, без болохати руки, без грошей, я всього в житті досягнув. І попереду в наші багато перемог. От я бажаю кожному з вас вірити так само в себе, як я вірю в себе. Я бажаю всім вашим дітям досягнути так само успіху, як я його досягнув. Я хочу порадити вашим дітям одного. Вірте в себе, ставте перед собою велику мету і йдіть до неї. І нехай проблеми, поразки, неудачі, нехай ніколи вас не зупиняють. Тому що, як казав Вінстон Черчилль, що таке перемога? Це від поразки до поразки рухатися з оптимізмом. Тому я кожному з вас оптимізму. І я хочу молоді побажати, завжди поважайте своїх батьків, поважайте ветеранів, поважайте пенсіонерів. Тому що молоді швидко проходить. Мені наче вчора було 25, сьогодні вже 46.
Колись ми теж будемо старенькими, колись нам теж буде по 80. І ми теж будемо хотіти, щоб до нас прийшли наші онуки, сказали нам добре слово, дали стакан води, чи подякували просто за те, що ми є. Ставте з повагою до людей старшого віку. Взагалі, мій життєвий принцип, який мені завжди допомагав у житті, стався до людей так, як хочу, щоб ставились до тебе. Отак я й ставлю.